телефонний дзвінок, десь 4:30. Один із старост мені говорить, що чутна стрільба. Ну і зрозуміло було вже, що це вже іде якісь бойові дії. Всі вже були в курсі, що щось відбувається. А в той час ми вже знали, що в нашу сторону їдуть колони російської техніки. Шановні жителі нашої Тростянецької громади, місто повністю окуповане нашим ворогом. Якщо ви бачите російських солдат і розмовляєте з ними, чи проходячи повз них, порекомендуйте їм скласти зброю, порекомендуйте їм здатися просто. Їх побивають тут, на українській землі. Ви досі думаєте, що ми один народ? Ви досі думаєте, що зможете нас налякати, зламати, схилити до поступок? Ви справді так нічого і не зрозуміли? Не зрозуміли, хто ми? За що ми? Про що ми? Читайте по губах. Без газу чи без вас? Без вас. Без світла чи без вас? Без вас. Без води чи без вас? Без вас. Без їжі чи без вас? Без вас. Холод, голод, темрява і спрага для нас не так страшно і смертельно, як ваші дружба і братерство. Але історія все розставить по місцях. І ми будемо з газом, світлом, водою та їжею. І без вас. Жили тихенько, мирно, нікого не чіпали. І тут вдруг прийшли освободителі і почали освобождати нас від жилья. Як ви бачите, ось освободили. Удачно. Ніякої роботи немає, ні інфраструктура ніяка не працює. Оце у нас по всьому місту каналізації немає, все не працює, тому що розвалене. В общем, тут вони оборону тримали, в основному тут їхні склади були. Вони нам одразу сказали, що уходьте відсюди, інакше, каже, тут все буде знищено. Питались нас убедити, що вони нас захищають. Ну, ми у них прямо питаємо, кого ви тут шукаєте? Бендерівців, кажуть, там, яких нациків. Та кажу, немає у нас ніяких нациків, ні бендерівців, нічого. Я кажу, от я з вами по-русски розмовляю, кажу, такі у нас тут усі. І я один раз вийшов, з ними столкнувся, там мене спросили так підступно, ну а що ти думаєш, так, откровенно говоря, ти підтримуєш нас чи ні? Я його візьми та й ляпни, кажу, ну, звісно, не підтримуємо, тому що ви ж людей тут і нищите, і імущество, хто ж вас буде підтримувати? Він каже, він так з автомат береться, і дивлюся на глаза, що він настроєн серйозно так. Потім подумав, каже, це якщо б ми там постраждали, там, каже, я б тебе зараз оце одразу типу, замучив. Страшно, ні? Нахуй кончать дороги, танки, Тільки закончилось велике будівництво. Дружина мене розбудила в 6 ранку. Зразу подзвонив товаришу своєму куму. Кажу, поїхали на заправку машини заправляти, війна почалась. Приїхали на заправку, а там вже кілометрові черги. Десь до 10 години ранку ми заправили машини, і в 11 вже через Тростянець в сторону Сум поїхала колона перша. Десь приблизно там 80 одиниць техніки. Тут не було ні бою, ніякого супротиву, абсолютно нічого. Вони просто вільно зайшли через кордон і просто поїхали на Суми. Перших 2 дні війни вони просто катались
як їм хотілося. Вони і не купували навіть місто, тобі ж воно було вільне. Вже 26 лютого так вони почали освоювати блокпости спочатку на виїздах міста, а потім уже в центрі і загалом там вже 27 числа по місту ходити було просто крайне небезпечно. До нас заходила колона більше 100 одиниць техніки. На той час в Тростянецькій громаді не було жодного військового. Нема військових у нас, нема зброї, але до нас їдуть. Десь близько 100 людей. Зібралися хлопців, які кажуть, давайте зброю, ми зараз щось будемо, кажіть, що треба робити, давайте будемо пробувати місто захищати. У мене перше питання, це те, як чинити спротив. Так як з озброєнням було тяжко і важко, і ніде його було знайти, то ми озброювали себе, чим могли, в основному російською зброєю. З людьми було трішечки, скажу зразу, важкувато. Багато людей хотіли зброю отримати, але воювати боялися. Так як ми працювали, скажімо так, в тилу ворога, то приходилось зарання все думати. І я схорони робив озброєння, гранатомети, вистріли туди, там якийсь там кулемет для прикриття. Я заносив зарання. У нас трошки була проблема з вистрілами на РПГ. Вони слабуваті. Танки в них тут стояли оці новітні, як 80-ки, оці Б-2, тобто у них там усилена вже броня. І ми вивести його з ладу змогли, а знешкодити повністю, не розірвало його на шмаття, скажімо, того танка. А ну ще одну. Давай. Все, хорош. Трофейного їхній же ж гранатомет Мальков був доблесно витягнутий у них із танка. Трофейної зброї, з ними і вели бої. Гранатомет в бойове положення переводиться. Піднімаються ручки, вставляється граната, показувати не буду, потім розряджати прийдеться. Ложиться на плече, або стоячи, або зводиться, знімається з предохранителя і робиться вистріл. Все, вистріл є, опять перезаряджається, опять на плечо, опять взвод, прицел і опять вистріл. Мальоха глушила. До війни я взагалі пацифістом був і зброєю не користувався. У нас засобів ночного бачення не було, а ми не знали, чи є у них у ворога. І боялися вночі, тому що нас видно буде в тепловізор, близько підійти, плюс не було цієї рослинності. То нам приходилось маскуватись. Ми косили під цивільних, одягалися так, під нищебродів. Мені було важко тим шифруватися, що я не мог зустрітися з ними. Вони за наколки розбили, а я по глупості, по молодості набив собі ДШБ і розумів, чим воно мені боком вийде, в лучшому случаї руки лишуся, так би, я сам. Такі умови. Тоді ще був сніг лежав, розумієте? Я одягав білий, такий маск-халат, щоб нас в снігу хоча б не було видно. То так прилипло, хірург, як доктор, там ходили операцію тихенько, тихо прийшов, бацнув, тихо ушов. Такими методами ми працювали. Це взагалі маєток Голіцина. Це був магнат цукровий, тут, який будував заводи, він був поміщиком цієї території. Збудований він був ще в 1700, якщо не помиляюсь, 34-му році, а зараз перетворена будівля на музей. Це 15 березня зруйнували, як виганяли з міста
росіян. Були масовані обстріли і прилетіло. На жаль, в музей плоди роботи оце перетворились в таку руйнацію. На жаль. Коротше, я живу біля вокзалу. У мене тільки що снаряди у дворі рвались, тут снаряд упав, гараж розбило, машину розбило, бесідки більш немає, газову трубу пробило, газ іде. Просто я не знаю. Тільки що гради падали по всьому вокзалу. Жесть просто, я не знаю. Машини теж. Дві пожежі було. Якщо отсюди ми пішли, взагалі б тут нічого не взяли. Так хоч щось трошки вдалося зберегти. Ця частина будинку горіла. І в цьому під'їзді нам вдалося пожежу так зробити, щоб вона не перейшла на праву сторону під'їзду. А ця частина так і залишилась неушкодженою. Я корінний житель міста Тростянець. До того, як почалась війна, займався бізнесом. І от так воно закрутилось, що ми з ресторану зробили пекарню і далі під час окупації почали допомагати людям. По сьогоднішній день цим займаємося. Видача була кожен день, починалась о 8 ранку. Стабільно. Перших 1,5 тижня ми пекли, тому що був світ, десь 1500 буханок вийшло. Потім, як світа не стало, перейшли на генератор. На генераторі максимум 800 буханок. У мене була до цього страниця у Фейсбук, у мене там були якісь запити, я такий клац. Люди, треба там, духовок не вистачає нам, все. 20 дзвонків, там, битові духовки, все постягували сюди. Треба дизель, пожалуйста, треба муки, пожалуйста. Навіть ті, хто не приходив сюди, нічого не брав, допомагали. Кожного дня годуємо малозабезпечених, в основному це пенсіонери приходять, там бабушки, дідушки, у яких немає змоги харчуватися. Приїжджає певна гуманітарка дітям, конкретно там до 3 років, це харчування, смесі, бо їх в нас тут в краях дуже важко дістати, і ціна на це все дуже велика. Одна партія 80 буханок, і це, в общем, територія, там, де ми цим всім займалися. Тут працювало 3 чоловіка. І так ми всю війну і продержались. Ось 2 напрямки, откуда вони заходили. Тут вже йде російський кордон, і ці 2 напрямки через село Печіни, через село Люджа, ці війська заходили. Плюс іще із сторони Боромлі, Сумського напрямку, теж підходили. Спочатку вони окупували оцю частину міста, потім, так як супротиву їм не було, вони зайняли центр міста, потім вони видвинулися на Охтирську гору, в напрямку Охтирської гори. А найголовне, їм потрібна була дорога на Лебедин. Молодці наші артилерія, кріпко їм насипало, коли вже ми бачили, що їх вже потрошку не така кількість вертається. Це додало нам бійцовського духу. Коли отримали там під Лебедином хорошо по шапці, вони верталися і ту техніку, яку вони не могли вже забрати, бо вона була розкорочена, вони її просто підпалювали, щоб воно і нам не досталося, скажімо так. Коли крематорії поначалу везли, в мене була думка, що це вони везуть для того, щоб своїх солдатів спалювати, щоб менше свої потері сховати, так як вони зараз це роблять, розумієте? Але потім прийшло розуміння, що це робилося для нас, це везлися, нас палити вони збиралися. Демілітаризацію цю робити. Так же ж везодні, у них ж там списки були готові на атошників, на цих же особо р'яних націоналістів, як вони нас називають. Хоча нічого я не бачу тут поганого, то що ти любиш свою землю і свою мову, свої корні. Але для них ми націоналісти, фашисти, да? Хоча ми не пішли на Росію, нікого не вбили. Вони до кінця війни, поки не втекли, вони думали, що ми з лісу заходимо, тому що в них стволи були направлені на лісу туди. Вони боялись партизанів. І ми під цей шумок так і діяли, і хай думають на партизани.
Завдяки тому, що тут організувався це такий центр скупчення людей, сюди приходили всі. І ті, що партизанили, приходили, і ті, що в теробороні були, приходили, брали хліб. Я і команда людей, які тут працювали, знали найоб'єктивніші новини по території громади. І через тиждень часу буквально почалася активна розмова, що наші тут, вони поруч, в них просто зараз немає змоги нам допомогти, вони точечно вибивають їх і скоро все буде хорошо. То Савушка горить чи там? Походу Савушка, да. Там Савушка стояла, да. Я розумів чітко, що мене вичислять за 5 секунд, де я є, і здадуть зразу. Тому треба було перше себе зберегти, бо як носія великої кількості інформації, комунікаційної інформації між нашими цивільними людьми і нашими військовими, які були в Лебедині на той час. Ми фактично в Тростянці більше і в нашій громаді не ночували жодного дня. У нас задача була яка? Це, по-перше, збір даних. Від цього далі свої дії коригували військові. Не було такого села, з якого нам не давали інформацію. Кожне село давало інформацію. Кожне, абсолютно. Десь бабуся, десь дідусь, десь молодий хлопець, десь там якась жінка. Тобто тільки проїжджає по якійсь вулиці техніка, ми розуміємо, куди вона поїхала, що вона робить і так далі. Нас не цікавило місце стоянок, місце, де вони ночують. Рухається колона, чи стала, чи заправляється, чи стала на ночліг і так далі. В якому місці стала, і чи можна їх якось вразити і тому подібне. А це була найголовніша задача. Йдуть бабушки там якісь на зустріч, там за гуманітаркою біжуть. Ви там доброго дня, там чи ранку, скажіть, що там робиться. Нам все місцеві розказували, ми на пару шагів вперед знали, як вони куди йдуть і що вони роблять, де знаходяться. Вони стояли на фабриці, шоколадній фабриці, на ЖД вокзалі. Стояли в центрі, їх було багато, на Ахтирській горі у них там блокпости були. Нам було поначалу важкувато, скажімо так, не було ні взаємозв'язку з великою землею, ніде нічого, зі зброєю було туго. Але потроху так стягувались, озброювались. Связі немає, нічого немає. Ті новості там по капельки, де-то там що-то, це телеграм-канали, які-то вони мало і розходували ресурси. І це читаєш, вроді Київ держиться, вроді держиться, там все. Вроді там одійшли, вроді відбили. Воно і на душі як-то легче становилося, іменно ця інформація. Може, там вона не вся була правдива, який-то оптимізм і яка-то доля позитива нужна була. Тому що, реально буває, лягаєш спати і думаєш, а як же воно буде завтра, і вообще, чи буде вообще для тебе завтра настане. 24-й. 24 насчитали. Понятно. Це 25-й? А це 25-й з автоматом. Вот і сидять. Тут на площі було все вставлено технікою, повністю все. Тут не було вільного місця. І бензовози, і танки, і БТР, і БМП, і артилерія, і гради, і САУ. Ця колія була повністю закидана сміттям, повністю, прямо під самий верх. Оце тут їх дислокувалось більше всього. І я так розумію, що вони, просто об'їхавши місто, зрозуміли, що це сама капітальна споруда, яка є, вона масивна. І найбезпечніша, яка може тут їх максимально вберегти від якихось обстрілів. Тут же все бетонні, це перекриття, це тут саме під оцією площею. Тут зараз знаходиться підвал, це тут підвальні цілі приміщення, катакомби. Там вони жили в великій кількості. І оце тут вони катували людей. Тут навіть залишилась кров на стінах. Тут все однотипно. Скорее возвращайтесь.
Якісь вже передачки у них тут були. Город Новосибірськ, Росія. Рухатися по місту було для звичайної людини, яка з ними не співпрацює, було дуже-дуже ризиковано. Історія про катівню на ЖД-вокзалі, вона реальна, тому що коли по ним почало прилітати, вони почали хапати чоловіків посеред вулиці, причому могли схопити кого завгодно. І туди кидали в ту катівню, питали. Перше питання – де мер? Друге питання – де територіальна оборона? Третє питання – де обход на Ахтирку? Не прямий, а через села і так далі. Більше не було питань. Там закатували дуже багато людей. Ми до сьогоднішнього дня, у нас в розиску, якщо не помиляюсь, 18 людей ми не можемо знайти. Вони творили тут, що хотіли. По городу хазяєва вони. Ми не хазяєва. Було страшно, чесно, дуже страшно було виходити і йти, тому що ми до них йшли спиною. Останавлюють повністю, не понравилось, розділися до трусов, подивилися, нема татуїровок, нема нічого, сигарет, водки, покушать і далі пропускали. Окупація – це дуже неприємна штука. Ті, хто тут пережили це все, то наслідки такі залишились у людей. Видно, що люди і морально, і психологічно мають травми. Орки вгрузили все на машини з магазинів і все вивозили до себе. А це вам, магазин «Кристалл». Прийшли, освободителі, мать нехай. Диви, У нас тут проблем таких особо не було, щоб щось у людей позабирали. З квартир. І в квартирах тут особо брати нічого було. А магазини повичищали повністю всі. Без житла люди залишилися. І без речей. Це дуже тяжко людям все пережити. Розказували хлопці, які були безпосередньо тут в пліну. Каже, запас слов 70. 70, каже, слів і половина з них матюків. Вони навіть не можуть нормально донести свою точку зору, про що вони думають. Він просто там пострілять, побить таке, поматюкатися, а толку ніякого, ограничення. Точніше, вони як підзивали до себе і розказували, що ми приїхали сюди за нацистами, ми мирних не трогаємо, от здайте нам нацистів, ми готові заплатити. І фігурує сума в $5000 налом. Які нацисти можуть бути в Тростянці? Тут до кордону Російської Федерації 35 кілометрів. Взагалі дуже багато було приїжджих сюди туристів з Росії, так як багато з Тростянця приїхало жити там до Сибіру, на нефтевидобичу, на газ. Там же ж платять непогано. І з Тростянця дуже багато людей тоді з початку 2000-х повиїжджали, і вони без проблем сюди приїжджали. Не було знову ж ніяких проблем. Стояли ДНРовці. Це взагалі виходить, що українці. У нас були питання з похованнями, тому що були обстріли і гинули просто цивільні люди. Там посеред вулиці люди валялись. Питання що нам, як можна, ми проїдемо, заберемо. Кажу, люди ж лежать, всяке таке. Ні, нельзя. Кажу, чого? Тому що ми так уже живемо 8 років, поживіть так і ви. А вони прийшли, виходить, що просто мститься, без різниці кому. Просто мститься і все. Тут їх багатько було, трошки нерівні сили в нас були. Ми вели таку тактику, щоб думали, що це ми з лісу заходимо. Ми заходили по посадці, ще із оцих ярків мінували їм цю дорогу противотанковими і мінами, щоб вони не чувствували себе вольготно. САУ виходила і працювала по Ахтирці, від Круглого двору не могли ми по той САУ заткнути. Але на своїх краях там ближче було, там ми кошмарили їх потрошку, як могли. З утра просипаюсь, чую, бой йшов.
возле заправки на Шевченка. А воно тоді ще не так було стрьомно. Воно ж непонятно, що за ситуація, хто наступив, зачем наступив. Під'їжджаю до заправки, чую, дивлюсь, танк зліва гудить на заправці. Справа стоїть бензовоз. Одна була розбита беха, москаль валявся. І дивлюсь, танк зліва стоїть, заведені, люки пооткривані. Я товаришу дзвоню, тут у нас Бутяй в мене є, він атошник, каже, ребят, кажу, дзвоню йому, кажу, Бутяй, є можливість, давай танк спалим, там нікого немає, куча всього, ми там і сухпайків понабирали, там, оце ж, я ще один бронежилет товаришу взяв, 2 каски, з москаля зняв один бронежилет, наколенники, налокотники, ну, таке все познімали, рюкзаки їхні перебрали, шукали зброю, але зброю вже витягнули м'ясні. Техніка в робочому стані. Так. Тепер треба договоритися, кому це все віддати. Вона дуже срочно треба. А ну давай я буду дзвонити. Ще драйв був, воно так було весело, задорно. Зараз так вроді все виходить, вроді москалі влізли, но наші тут. А потім як наші ушли, звісно, десь на 5-й день невосприяття почалось. Воно апатія, ну, такі мислі посіщали, що, блін, це ж, ну, ти реально розумієш, що таке, ну, що тут, може тут краю не бути. Місто було повністю заблоковане. Нікого вони сюди не впускали, взагалі. Там на рівні Верещук, там десь на рівні Києва була домовленість по містам, і було об'явлено, що Тростянець евакуація. Мені кажуть, погоджений маршрут, вулиця Кеніга біля стадіону, далі вулиця Набережна, виїжджаємо на вокзал залізничний, і там далі на Суми дорога, все. Повністю оточене місто. По місту пересуватися небезпечно. Потихеньку почали люди збиратися, мені доповідають, що дивіться, ну там машин 20-30 вже є, люди підтягуються, пересаджували, стало питання, хто перший поїде. Ніхто не хотів. От реально ніхто. Ні одного чоловіка не могли вмовити. Тростянецьких ні одного. І я вмовив тоді начальника відділу культури Олена Скрипник. У мене донька живе по вулиці Глінки, а Глінки от траса на Суми. Сумська траса і тут. І вони заскочили, почали всіх виганяти. Вулиця одностороння, і вони стали виганяти, так як сказали, що ми, ну, позиції їхні бачимо, ну, все ж по трасі. Вигнали і сказали, що дом зірвуть, а нас розстріляють. Ну, той зять каже, а можна хоч машиною виїхати? Їдьте, каже, тільки в сторону Сум. Ну, на всіх блокпостах їхніх ми казали, що нас вигнали росіяни з дому. Колона пішла на вокзал по той ділянці дороги, як трасували, а ми з нею на зв'язку постійно. Телефон не виключений, вона мені кричить, по нам стріляють. На площі був арт-дивізіон стояв, і вони прямо на нього виїжджають, ну, от сотня машин, можете розуміти. Звісно, солдати ці всі в шокі, біжать до них, швидко отсюда, що заїхали, хто ви такі? Ті кажуть, так є домовленість, зелений коридор, ну, там на них матом, і вони розворачуються, я кажу, бігом оттуда виїжджати. Перезвонив цей Олені, кажу, Олена, дивися, там є ось координати, якісь там дали росіяни, скаже, що таке, що оцей знає ситуацію. Вони знову вертаються на вокзал, та сама історія, чуть ли не стрільба, кажуть, які там оці позивні, там і все, ні, і все, уїжджайте сюди. Я з ними розмовляла, вони кажуть, що це їхні території. Які їхні території? Я не знаю, один, мабуть, Бог знає, як ми проїхали. Я цілу дорогу читала, «Отче наш», вірила, щоб наша сім'я жива була, щоб не розстріляли машину. Люди налякані, в машинах діти. Я доповідаю знову на Суми, говорю, ні, не працює. Кажу, Лен, давай, колону, не розпускай людей, бо якщо ми розпустимо людей, вже не буде, люди не вийдуть другий раз. Переживши це таке двічі, вони не вийдуть. Давай так, їдете, мені кажете, де ви зараз є, я вам кажу направо, там, наліво, по яким вулицям. І вони поїхали зовсім в інший бік, об'їжджаючи все місто, через купу блокпостів їхніх. Ті були в шокі, ну, але слава Богу, нічого не стріляли. Але потім мені вона говорить, тут завалена соснами дорога. Я розумів, що шляху назад нема. Я говорю, дивіться, давай так, зупиняєтесь, берете ті сосни вручну,
становитесь 20-30 людей і сосну розтягуєте в сторони і так далі. Вони роздвинули ці сосни, проїхали, виїжджають на цей останній блокпост, ті взагалі удивлені, кажуть, та там ж дорога завалена. Коли я в'їхала в Суми по Кірова вулиці, і там перший був наш блокпост, я розплакалася, не могла нічого. Вони там дивляться мої документи. Оля Григоровна каже, чого ви плачете? Вас хтось убив, так. А я кажу, наших побачила, а ви звідки? Я кажу, з Тростянця. А вони так дивляться на нас. А як ви проїхали? А як один Бог знає, як ми проїхали. Я вже ж розумів, що вони будуть нищити далі. На цій половині будинку вже ми тут заготовили на кожному під'їзді по 2 відра води. Попросив людей, щоб люди повиносили з балконів усе, там штори познімали. Так, на жаль, люди не послухались, вони крестики понамальовували, вон такі, як ото на гаражі, бачите. Іконки понаклеювали коякі, і, к сожалению, воно не допомогло нічого. Перед відходом 22-го вони поверху з пулемета ударили, з тої сторони там витер стояв. Я якраз йшов звідсіля, знизу тут. Дивлюся, кирпич сипеться з тої сторони і кулеметна чера така. Я думав, що по мені стріляють. Забіг в підвал, заховався. Потім чую знайомий запах такий. Вже вибігаю, чую, вже палахкотить уже там наверху. А я тут сам залишився вже. Люди розуміли, що буде дуже жарко. І всі поуходили. Там на вокзалі у них там нагружені були багато машин з награбленням. Машини поставляли і в спешному порядку видвинулись на Боромлю. Там щось дуже сильно горіло. Мабуть, в Боромлі там їх розбили. Тростянець був деокупований 26 числа. 25-го до обіду, скажімо так, русські війська отсюда почали швидко в ускореній формі звалювати. І 25-го наш партизанський отряд пройшов по місту Тростянцю. 26-го я вже сама зібрала речі, один паспорт, вирішила до батьків їхати. Мука то закінчується, як кажуть. В кого є запаси, в кого немає, це була дуже велика, що дрожжі, що мука. Не в кожного вони були, щоб спекти той хліб. Щоб ходити по місту, нам треба було білі ленти прив'язувати. Тобто тоді нас пропускали. Я ж нав'язала білу, їду. Думаю, встану з велика, то що провода всі валяються, все. Спрошу ж, де мені туди чисто в очі вже, як кажуть, роздіватися. Дивлюсь, мужчина якийсь іде. Я кажу, здрасте, здрасте. Я кажу, де, підскажіть, блокпост тут знаходиться. Він каже, дівчинка, так вони вчора вечором потікали, їх нема. То я була в шокі. Всі йдуть, всі плачуть. Дуже радісно було. Вооружили вони нас добре, патронів дали нам багато. Це ми вилазимо із того. Це пластид. Оце ось де він. М'який. Це ми з їхньої динамічної защити з танків знімаємо, виковирюємо. Робимо, щоб нам було, якщо що, підірвати. Набої. Рядовий великанов. ПКМ, АК. Всього 200 штук. ЛПС і трассирующих 45 на 68. І то вся остальна зброя теж вони від них. Це крупнокаліберний пулемет. Прицільна планка, мушка, целик, спуск. Тут отдача сама від спуска йде. Це ось де шмілі. У нас їх на вооруженні нема таких. До слідуючого вторгнення, якщо вони сюди полізуть, то буде чим давати відсіч вже на підході. Вокзал. Город Тростянец. Это,
Що тут робиться? Те, що побачили в місті своїми очима, це, звісно, було страшно дивитися. Всі будівлі розграбовані, вонючі, розкидано, таке все, як на сміттєзвалищі. Орки машини от розставляли. Ну, в вокзалі, в залі очікування там більш таке сміття було. Форма їхня в крові. У них був свій тут амінпункт, у них була операційна своя. У них дуже багато медикаментів тут було. Капельниці ми ще зайшли, вони висіли. А ось що твориться на самому вокзалі. Ми його місяць прибирали. І десь ще до августа там дихати нічим було, там трупний яд дуже стояв. Там ми мили уксусом, хлорка не допомагала. Там страшне, що робилося. Вибоїна, прильот був хороший. Вже все, порядок. Навели. Отак тепер виглядає вокзал. Тут було дуже уютно, хорошо. Тут було і страшно сидіти, тому що це ж все було близько, летіло воно все отсюди, сюди. Багато дуже, звісно, руйнувань і біди наробили. Площі немає абсолютно, повністю це все треба відновлювати. Оце тут скрізь були торгові ряди, там ресторани, тут магазини були, все повністю вщент зруйноване. Це автостанція повністю зруйнована, воно все не підлягає ніякій реконструкції, це все буде відбудовуватись. Їхнє це освобождення, це якийсь просто я не знаю. Не знаю взагалі, як так склалось в голові оцих всіх людей, що вони сюди прийшли і оце наробили тут такої біди. Тому я думаю, що це ще все відбудується дуже і дуже-дуже не скоро. На жаль. У мене дитина росте, вона буде все життя жити і ненавидіти цю націю, тому що вона стільки всього принесла, стільки біди в наші края, в нашу країну і нашим людям, що ця біль не забудеться, мені здається, що ніколи. Приходять, запитують, коли буде відновлення. Я до цих пір не міг нічого сказати, тому що нічого не починалося. Тепер вже можу людям сказати, що вже процес почався і буде відновлення. Наш будинок увійшов в програму відновлення цього району вокзалу. І державна програма виділяє кошти на відновлення нашого будинку. Так би своїми силами за счет місцевого бюджету ми б не змогли відновити будинок. Тому що такі пошкодження дуже великі. Стіни мають пошкодження великі, там тріщини. Все-таки будинок горів 2 рази. І прильоти були, і плити перекриття побиті. Це все потребує великих коштів. Бригада приїхала, почала працювати і буде в людей житло.
Прошу проголосувати за склад секретаріату 8-го пленарного засідання. Порядок денний. Надійшли кошти від наших німецьких партнерів на продовження ремонту інфекційного відділення. І якраз сьогодні на ці гроші прийняти в бюджет і далі запустити їх в роботу. Після приїзду президента наше місто було обране для такого пілота. Це більш пілот, щоб відпрацювати певні механізми. Мова не йде про всю відбудову міста. Мова йде в цьому пілоті про кілька напрямків, наприклад, лікарня, дороги, залізничний і автовокзал і житлові будинки, кілька, які спалені. От що з ними треба зробити і якими на їх прикладі можуть бути інші об'єкти по іншим містам України після нашої перемоги. Все нав'ю, дивіться. Звісно. Я ж кажу, ми в шокі. Ніколи в такому не працювали, тепер прийдеться освоювати. А ви тут були раніше, коли заходили сюди дивитися? Ні, Вас не пускали тут, до речі, а? Та як, ми займалися своєю роботою і нам сюди було ходити ніколи. Ніколи було. Ваша задача вчора зараз, ми були, ваша задача зараз функціонально кожного врача, хто там буде займатися, вже в свої кабінети приходить і вже розставлятися, де, що. Тобто ви ж вже розподілили, а ще з кимось ставить. Ну, понятно. Будемо переїжджати, тому що не учені. Ну, давайте. Це бігова дорожка для проведення ЕКГ під нагрузкою, тобто для того, щоб вимірювати якість працювання серця. Вона буде монтуватися не нами в майбутньому, найближчим часом буде також змонтована. Целур кабінет. Там зараз хлопці мої якраз операційний стіл збирають. Ні, ось зараз поруч розглянемо. Це високоякісне обладнання. Воно під'єднується до каналізації, воду бере також каналізації. В майбутньому воно опціонально може також нарощуватися, тобто це лише найпростіша конструкція, лише ця модульна. А це що за крісло? Це функціональне крісло. Планується це приміщення як оглядова хірургічна, тобто приходить пацієнт, наприклад, сідає на це крісло і за допомогою пульту можна його перевести в будь-яке положення, як зручно буде пацієнту і лікарю для того, щоб проводити огляд або якісь маніпуляції з пацієнтом. Це оглядова кімната, тут також буде встановлений цей для перегляду рентгенівських знімків. Десь на стіні буде висіти Medical мануфактура, ось вона, Германія. Да, ось де воно. Гамбург, Германія. Тут є виробництво Китаю, але, наприклад, тут з китайського виробництва це апарати УЗІ дуже гарні. УЗІС наш дивився, їх встановлював, збирав, каже, що дуже високої якості обладнання. Трасенцю в якій-то мірі повезло, що наш населений пункт був обраний саме таким пілотним проєктом, але це величезна відповідальність для нас, для місцевої влади. Наша задача також комунікувати з населенням, щоб люди розуміли і терпляче до цього відносилися. А що це таке цікаві? Чемоданчики це для офтальмології, тут йдуть набори лінз. Теж дуже цікаво. Вони два однакових, плюс-мінус відкриємо. Тобто тут така шикарна. А пробної проведемо, так? Тобто можна вручну підбирати лінзи будь-якої фракції для того, щоб виміряти відхилення зору. Що це? Це вентиляційна шафа для лабораторії. Це ж теж друга вона не стане тут. Лабораторія, ми ж таки плануємо її там залишити. Там Ні, друга сюди не влізе, так? Не влізе вона. Тоді оставте НЗ, хай стоїть, бо тоді то переставимо. Хорошо? Мені подобається, не знаю, як вам. Але коли воно потихеньку обставляється все, вже воно зовсім інший вигляд має. Звикли до цього, до тривог. Ніхто вже не ховається, як раніше. Після того, що було, то вже це не страшно. Тут аж у нас дуже гаряча зона була. Тільки САУ 8 штук стояло. Було таке, що
У квартирі, як зайдеш на диван, я там сяду, і перегородка, отакі діапазони грала перегородка. Я думав, що вилетить. Диваном підпирав, щоб не вилетіла, тому що дуже волна здорова була. Після того вже якби страху немає ніякого. Там стояв у них танчик захований, там ми його першого штурманули. І потім вони переїхали, перебралися ось у будинок Басового, оцей, що ми видніється криша. Ми там кочували. Там то ми їх вже не один раз кошмарили і по танкам, і по тим самим. І часто ж виглядали з самої криші з фронтона, щоб ж вище бути і бачити подальше. Ну, якраз там вони й гинули. Е, 11 березня, десь 9:30 ми пішли на штурм. Там трошки вище стояла позиція, у них була, вони танком стояли, прикривали дорогу з Мащанки, щоб туди з лісу ніхто не зайшов. І ми пішли штурмувати. З одного боку Саша із Максимом стояли у нас по вулиці, прикривали фланг, щоб ніхто там їх з боку не на допомогу не прийшов. Ми штурманули, потім нормально все, всі живі вийшли із бою, як то кажуть, все нормально. Я їм давно кажу, щоб туди ніхто не совався, як Саша туди вийшов, ймовірно, на патруль нарвався увечері. Уже ввечері він загинув після того. Багато знайомих. Ці молоді хлопці цих, звісно, не знав. Але багато таких вже, що в телефонному списку є, не видаляюсь якось, бо вроді незручно перед людьми, але їх вже й немає. Тяжко було. Син у мене загинув, застрелили Сашу. А він же був партизанів, Женя ж там у них був командиром. І він пішов, як в розвідку. І все. А він із сусідом там підтримував зв'язок. І сусід почув вистріли, він бачив, як ішов, почув вистріли, він йому дзвонить, а він каже, що мені вже все. Вот это мой папа, вот это моя, это я, а это моя мама. Давай. А знаешь, с чем вода? 11 березня ми пообідали, ми там розмовляли, я його вмовляла їхати разом з нами, бо він же ж нас заставляв, щоб ми виїхали. Сказав, щоб я подалі вивезла синочка від України, бо він дуже переживав за нього, сам їхати не хотів. Він сидів так за столом. Я дивлюсь йому в очі, таким, як будто душою в душу дивилася. А він мені каже, чому ти так на мене дивишся? Він сам навіть не розумів, чому. І пішов. А наостанок він сказав, я тебе люблю, і пішов. Потім я не знала, де він, що він. 12-го вранці ми поїхали, а, мабуть, 13-го мені сказали, що його вже немає. Злість є. І на тих, що тут були росіяни, і на тих, що зараз вони там творять. Злість на все життя, скільки житиму. Тому що, не дай Бог, як вони сюди зайдуть, то вони ще будуть жорсткіші, ніж були до людей.
Не хочеться, звісно, про це думати, ну, таке воно закрадається. Ну нічого, будемо ждати перемоги. Та перемогти треба спочатку. Щось не пойму. Це ж людський ресурс якийсь. От теж, а у нас вони закінчуються вже люди. Да. Щось дивлюсь, що тенденція на краще щось не видно. Син Сашин 5 років, росте без батька. А як хіба злості не буде, яке пробачення може бути. Ми їх сьогодні накликали. Спочатку, якщо чесно, можливо, так не можна говорити, але всіх ненавиділа. Злова була на весь світ. На Сашу дуже ображалася за те, що так все вийшло. А зараз вже все спокійно. Я вже трошки заспокоїлась, прийняла, як є. Тобі подобається? Так. Подобається в цьому місці? Чи додому хочеш? Я додому. Хочеться, звичайно, додому. Тут, як би гарно не було, вдома все одно краще. І тягнеться і душа, і серце додому. Але я розумію, що вдома мене ніхто не чекає. Оце так. Він мені віддав свою обручку. Віддав, так. І, не знаю чому. Може відчував, може не хотів, щоб знали, що в нього є сім'я, на всякий випадок. Він віддав мені обручку, а я її повісила на цепочку. Прямо при ньому. А потім така в мене якась мисль була в голову. Навіщо я це роблю? Він же ж прийде ось, я йому його назад віддам. Ну так і не віддала.